111 мільйонів гривень на півсотні режисерів. Уперше в Україні Держкіно влаштувало прилюдний конкурс кінопроєктів на отримання державного фінансування. Презентацію провели в недешевому готелі на Дніпрі і назвали модним словом «пітчинг». Вітчизняний кінематограф уперше запітчингував. І хоча подія відбувається просто навпроти столичного нудиського пляжу, нічого непристойного у цьому немає. Пітчинг – це 15 хвилин, які режисер має на те, щоб довести продюсерам. Гроші на фільм треба віддати саме йому. На 111 мільйонів державних гривень націляється 51 режисер. Презентують усі жанри. Переможці, їх буде щонайбільше 10, отримують лише половину від потреби. Продюсер фільму «Джмелиний мед» каже, решту грошей їм обіцяли інші країни, якщо на батьківщині їхній проєкт підтримає держава. Скажімо так, якщо цей проєкт отримає українську підтримку, ми будемо мати повний бюджет для реалізації цього фільму. Журналісти здивовані складом експертної комісії, що обиратиме переможців, бо ж третина з-поміж них бере участь у пітчингу як учасники. Продюсери Зиновьєва, Савиченко, Фетисова, режисери Ширман та Тихий змагаються за фінансування власних стрічок. Голова Держкіна заспокоює. Голосуватимуть чесно, бо всі люди порядні. Я певна, що професіонали, які зібралися в цьому залі для оцінки проєктів, вони порядні люди і об'єктивні люди. Репутація голови експертної ради режисера Романа Балаяна чиста як кришталь. Він тут собі коштів не шукає. За колег, які і судять, і змагаються водночас, не приймається. Хоча я об этом, о чому ви його думаєте, я не думаю об этом. Тому що мене ніхто не заставить підписати те, що мені не подобається. Його короткометражки двічі потрапляли до конкурсу Берлінського кінофестивалю. Цього разу Мирослав Слабошпицький змагається за 6 мільйонів гривень на крутий фільм про зону відчуження. На перемогу надто не сподівається і розуміє тих, хто сказав про цей добір. А пітчинг-то не справжній. Ну, вибачте, ну тут одна кишеня сидить. Ну, себто кишеня там не Катерина, а кишеня – це держава. Тобто кишеня одна, перед нею всі виламуються. Інша річ у Європі, згадує Слабошпицький. За кордоном режисер пітчингував не менш, ніж разів за 10. Там і грошей більше, і продюсерів навала. От, як знаєте, для вечорах, на вечорах знайомств для тих, кому за 30. Чи от свінгерських вечорінках, там от секс, да? Там столик такой-то, подойди к столику такому. То ты подходишь, там компания CDF. И говорит, что ты там, чувак, значит, это покажи, а что есть у вас почитать, и какие эти. И у вас начинается работа с пинтера. Чи задовільнить перший державний пітчинг вітчизняний кінематограф, стане відомо за кілька тижнів. Знімання одразу кількох фільмів мають стартувати вже у вересні. Ольга Симак, Денис Швець, програма «Вікна», СТБ.